Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про День вшанування пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, та заходи, що проходять у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Ірина Радченко. Вітаю добре, вас. Добре. Саме сьогодні, 14 травня, Україна вшановує пам'ять людей, які, ризикуючи життям, рятували євреїв від нацистів під час Другої світової війни. З пані Іриною сьогодні ми про це поговоримо. Розкажіть, будь ласка, про цей день і його значимість для нас. Цей день був започаткований, власне, законом Верховної Ради України в 2021 році. І з того часу ми щороку відзначаємо цей пам'ятний день. А цей день важливий не лише, власне, для українців, да, він важливий для всього людства, адже під час однієї з найбільших трагедій, Голокосту, стало можливим порятунок здійснений невеликої кількості людей, які, власне, ризикуючи власним життям, життям своїх рідних, здійснили те, що ми називаємо геройські вчинки. І цей день важливий і актуальний сьогодні в умовах війни, яку ми ведемо, яку проти нас веде агресор. І дуже важливо, що такі історії, вони створюють, мотивують людей вчиняти подібним чином, адже ми переживаємо ті самі непрості часи. І геройські вчинки, мужність, сила волі, духу, вона завжди актуальна і особливо сьогодні для нас в Україні. Дійсно, історії переплітаються з роками, з віками, і ми маємо про це пам'ятати і знати про це все. От, пані Ірино, хто такі праведники народів світу і чому у них таке звання? Будь ласка, розкажіть. Праведники народів світу так називають людей неєврейської національності, які якраз за роки Другої світової війни врятували саме євреїв в різних країнах Європи. Це звання надає Міжнародний інститут пам'яті героїзму та катастрофи в Ізраїлі Яд Вашем. Це звання надається після ретельного вивчення всіх історій, тобто спеціальна громадська комісія від Яд Вашему під головуванням Верховного суду Ізраїлю, вона вирішує, чи відповідає певним критеріям, критерії це є в Яд Вашемі, вчинки цих людей, власне, під ці критерії, чи все відбувалося саме так, як, власне, ну, визначено цими критеріями, да, і після цього це звання, а це не просто звання, а це, по-перше, видається медаль праведника, да, яку спеціально роблять, вона іменна, а це також пам'ятна грамота, почесна грамота, але безумовно, що оці речі речові, вони, мабуть, не стільки важать, скільки от знання того, що твої дії твоїх предків, вони визнані, саме визнані, вони підтверджені, вони фіксовані. І це дуже важливо для таких праведників. А якщо ми говоримо про загальну кількість, на даний момент кількість праведників взагалі, то нараховується понад 27 тисяч в різних країнах світу. Україна в цьому переліку займає почесне четверте місце. На даний момент, там ще будуть уточнення, нараховується 2691 праведник. Це ось величезна кількість, хоча є певні свої нюанси з цим списком, і зрозуміло, що історії спасіння набагато більше. Ірино, на Дніпропетровщині чи лишились нащадки праведників, чи є такі, можливо, яка кількість їх? Так, на Дніпропетровщині є в регіоні, а загалом на нашому регіоні відомо про 70 праведників, про їхні родини. Скажу так, зрозуміло, що вже за браком часу самих праведників нема в живих, навіть вже в деяких ситуаціях і синів та дочок вже немає, але є онуки, є племінники, тобто, в принципі, близькі, рідні. І, наприклад, якщо ми говоримо про регіон, то в Дніпропетровській області, в Новомосковську, Сергій Левченко, нащадок праведниці Наталі Левченко, який є їм онуком, він якраз мешкає і
власне, розповідає, доволі часто з'являється на якихось заходах і розповідає історію, цікаву історію, унікальну рятування. Що не всім відомо, так, він розкриває цю історію. Безумовно. Пані Ірино, які заходи вже проводились в нашому місті з нагоди Дня вшанування пам'яті українців, що рятували євреїв під час Другої світової війни? Знаєте, до початку повномасштабної війни таких заходів було набагато, безумовно, більше. І ми саме у 21-му році започаткували, ми тоді дуже сподівалися, що так буде. Це був перший масштабний з'їзд нащадків праведників народів світу. Єврейська громада була безпосередньо нашого міста організатором, об'єднана Єврейська община України, музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, Український інститут вивчення Голокосту, ТКУМА. Тут всіх, в принципі, не перерахуєш. Багато було, дійсно, це був дуже масштабний заїзд. З всіх куточків України до нас тоді приїхали родини, цілими родинами їхали, намагалися, да, ось цей момент. І це було дуже знаково, пам'ятно, і ми сподівалися, що щороку подібні заходи можуть проводитися. На жаль, війна все змінила. Так. Але цього року, мабуть, вперше спочатку повномасштабного вторгнення, на третій рік війни, ми все ж таки вирішили ще раз зберегти, да, сподіваємося, зберегти пам'ять про ті події. І тому проводимо, ось вчора у нас відбувся дуже важливий пам'ятний захід. Це був кінопоказ стрічки відомого режисера Ахтема Сейтаблаєва «Чужа молитва», присвячений історії порятунку кримською татаркою Саїди Аріфовою кількох десятків єврейських діточок в Бахчисараї, да, під час Другої світової війни. Історія унікальна, історія цікава, при цьому діюча героїня, да, пані Саїде вже, на жаль, давно померла. Вона не визнана праведницею народів світу, але історія її порятунку, вона представлена в цьому фільмі, безумовно, художня вимисел з якимось моментами, але це реальна історія порятунку і погляд на цю історію він розкриває. Власне, такі подібні епізоди історії. Крім цього фільму, наприкінці відбулося спілкування з нащадками праведників народів світу. Це три родини. Це якраз вже згаданий Сергій Левченко з Новомосковська. Також був присутній пан Анатолій Паладій з Вознесенська Миколаївської області. Його бабуся та дідусь також рятували євреїв в цьому місті. І крім того, пані Світлана Кравченка, яка родом з Бахмуту, і її родина там в Донецькій області, її також бабуся рятувала єврейську родину. Зараз пані Світлана є в очолі там один із громадських комітетів, і вона намагається також донести, пронести цю історію, яка накладається на сучасні події міста Бахмут тоді, під нацистською окупацією, міста Бахмут зараз, під час російської окупації. Тобто оці моменти, якісь паралелі проводили, було таке дійсно жваве спілкування, дуже приємно, що люди, які прийшли на цей захід, вони приймали участь в обговоренні, їм було цікаво, і головне, що був оцей емоційний відгук на цю подію. Ну, а сьогодні у нас продовження. Давайте, чи багато людей взагалі завітали, можливо, які питання уточнюючи ставили, можливо, цікавилися глибше цією історією і значимості цього заходу? Ми, в принципі, були готові до широкого натовпу. Зрозуміло, що під час, да, таких особливих подій, під час військових дій, да, ми це розуміємо, тим більше, що на території Минори є бомбосховища, да, є можливість там перебувати, але чудово, що обійшлося без цього. Ну, близько, понад 200 людей було присутні, це дуже, ми вважаємо, непогано, враховуючи, знову ж таки, ситуацію. Серед тих, хто був, там були і якісь люди, знову ж таки, були і провідні науковці нашого міста, краєзнавці, тобто люди безпосередньо якось дотичні до цієї теми, були почесні гості з різних міст, були і військові, які змогли можливість, да, ось, там якось увірватися, приїхати до нас і побути на цьому заході, це було особливо важно. Хочу зазначити, що так, були цікаві питання, які ставилися з залу, і серед них особливо, мабуть, таке дійсно цікаве, мені здається, і може болюче питання, а саме до онуків цих, до праведників. Тобто, як би вони сьогодні повели себе в наших умовах,
ну, якщо б дійшло до порятунку. І ви знаєте, я побачила, що така реакція, тобто вони спочатку були дуже непідготовлені до цього, да, тобто розгубилися да, трішечки, а як, а що. Але з розумінням, особливо пані Світлана Кравченка, вона це підтвердила, те, що відбувається зараз у неї в місті, да, то вона 100% все це повторила. Бо дійсно онуки, все це одна родина. І зрозуміла, що у це з покоління в покоління ті мотиви, те виховання, все це передається. І це дуже цінне, і я впевнена, що ці люди, вони вчинили так само. Так, дійсно, це важливо. Пані Ірино, які заходи ще заплановані, які відбуваються просто зараз, можливо, розкажіть, будь ласка. Так, сьогодні у нас ще відбувається захід, він триває зранку, тобто повністю перша половина дня. Це захід, знову ж таки, до Дня пам'яті українців. Це такий науковий форум, який ми проводимо спільно з управлінням культури, з департаментом, да, культури національностей при Дніпропетровській ОВА. І також в ньому приймають участь безпосередньо, окрім, власне, нашого музею, да, тобто це і представники музею Яворницького, да, національного історичного музею. А також сьогодні на відкритті мали можливість почути, власне, вітальні слова від пані Ірини Грицай, заступника управління департаменту, також від членів юдейської громади, від пана Ігоря Романова лунали дійсно такі важливі речі. Цікаво, що були присутні, і важливо, да, на цьому заході, і від Натіву, Ізраїльського культурного центру, пані Альона Колпіна, яка нагадала, що сьогодні, окрім пам'ятного дня, праведників, українських рятівників, ще і 76-та річниця Дня Незалежності Держави Ізраїль. Так, вона припадає сьогодні за єврейським календарем на цей день. І дуже важливо, що оці дві дати, вони настільки тісно переплилися, ще тоді, да, історія єврейська, українська, вона між собою переплетена, і сьогодні в цих вшануваннях, в цих заходах, в цих датах вона також відобразилася. Маємо цікаві лекції, цікаві виступи представників музеїв і з різних питань, хоча, безумовно, всі вони стосуються так чи інакше питання порятунку тоді і якісь сучасні паралелі, да, з сучасністю. Да, тобто сучасна ситуація. Доволі такий масштабний захід. Ми зазначимо, що це форум, присвячений праведникам, так він називається? Так, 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 так. От що в рамках в програмі відбуватиметься, до котрої програма розрахована, можливо, глядачі ще зможуть долучитися чи відкрити вхід? Так, вхід відкритий. У нас це проходить в науково-технічній бібліотеці, це на вулиці Вернадського, 23. Це для тих, хто хоче долучитися, власне, офлайн. А також можливо онлайн дивитися за посиланням в YouTube на сторінку музея. А також є ця можливість. І, власне, в Зумі є певна така конференція, ну, ми її розрахували, власне, на представників саме наукової спільноти, але, безумовно, на YouTube можуть долучитися кожен. І зазначу, що все це триватиме фактично до 14 години, приблизно до 13.45. Тобто там передбачено ще кілька цікавих виступів, а прямо зараз відбувається там один також кінопоказ одного з цікавих фільмів, присвячених праведникам народів світу. Його авторами виступили пані Наталя Хазан, відома громадська активістка, а також пан Євген Титаренко, який наразі служить у Збройних силах України. Він якраз зараз на таких важких там напрямках, десь там під Харковом. Тому цей фільм був знятий ще у 2019 році, але його актуальність саме і передусім для Дніпра, для Дніпропетровського регіону, бо там взяти чимало кадрів з наших і експозицій, і історії, да, тобто там все відображено. Тому, якщо встигаємо, долучаємось, тому будемо дуже раді. Дякуємо. Це всі заходи, які заплановані в рамках цього дня вшанування, чи ще будуть якісь і планують ще якісь? Насправді у нас фактично цей тиждень, він так чи інакше буде присвячений цій темі, тобто тут відбудеться чимало музейних уроків, освітні заходи саме на території музею, тобто у нас там і школярі, ми чекаємо і студентів саме на такі музейні уроки з деякими показами там фільмів, да, присвячених праведникам. І
в принципі, можна сказати, що все це завершиться аж 19-го, тобто у неділю, до Міжнародного дня музеїв. Ми плануємо, окрім там суто таких мистецьких, просвітницьких моментів, ще показати, зробити прем'єру фільму, присвячену якраз родині саме пані Світлани Кравченка. Її історія в повному обсязі, це такий документальний фільм, багато фактів і найцікавіша історія, мабуть, яку я до цього ще чула, про порятунок саме її родиною. Тому я думаю, якщо у когось виникає бажання, безумовно, слідкуйте за анонсами, за афішами, які з'являються на наших сайтах, сайтах музею, і долучайтеся обов'язково, офлайн, онлайн, якщо це можливо. Пані Ірино, от на вашу думку, чому важливо проводити подібні заходи до Дня вшанування пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни? В чому важливість цього? Важливість... І чи знають взагалі зараз люди про цей день, суспільство, пам'ятаючи про це? Ви знаєте, насправді, оскільки тема пов'язана з порятунком, вона безпосередньо, так чи інакше, це в широкому сенсі тема Голокосту, да, тема трагедії єврейства, а ми знаємо, що ця тема почала лише нещодавно входити до обігу, її почали досліджувати, бути з нею обізнаною лише фактично на початку 2000-х років. Тема праведників, на жаль, піднялася також доволі пізно. Лише з 91-го року в нашій країні почали надавати звання, тобто почали про це говорити. І, ви знаєте, стільки всього було втрачено, різних історій, тому зараз намагаються просто підійняти цілі пласти, щоб зрозуміти, а що відбувалося тоді. І цінність, безумовно, в тому, що передусім ще є люди, які власне, можуть про це говорити. Є люди, які готові про це почути, про це дізнатися, і які готові далі передати все це, да, своїм там нащадкам. І, безумовно, цінність в тому, що це питання, питання з праведниками, воно ж підіймає, мабуть, таке фундаментальне питання про цінності, загальнолюдські, моральні принципи, орієнтири, які керують кожною людиною завжди, да, тобто і в наші часи. І це питання, воно ж актуальне, да, тобто що керувало людиною тоді під час порятунку, що буде керувати нею в повсякденному житті, чи готова вона поставити порятунок іншої людини вище, ніж власні цінності, чим власне життя та життя рідних. І це дійсно, мабуть, вічні такі моменти, які я дуже сподіваюся, що і сьогодні в ці дні, і завжди людина буде просто розуміти, цінити те, що відбувалося, і, власне, намагатися слідувати тим минулим, власне, питанням. Так, да, дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про День вшанування пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, та заходи, що відбуваються у Дніпрі. В гостях нашої студії була директорка музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидат історичних наук Ірина Радченко. Дякую, що завітали. Дуже дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!